календарі понеділок, 6 червня, ви дивитесь оперативний випуск новин на телеканалі СК1. Вже 103-й день наша держава бореться з російською агресією. Вже 103-й день наші захисники наводять страх на ворога. Вже 103-й день триває боротьба українського народу, і ми з кожним днем все ближче до нашої перемоги. А зараз перейдемо до головних подій станом на цю годину. СБУ нейтралізували злочинний осередок на Чернігівщині. Вони готувалися допомогти ворогу у разі повторного вторгнення. До складу угруповання входило троє представників кримінальних кіл, яких російські спецслужби залучили до підривної діяльності. У зловмисників виявили зброю та обладнання російського спецназу. У СБУ зазначають, серед вилученого снайперські гвинтівки безшумної стрільби «Вінторіс», реактивна протитанкова граната РПГ-18 «Муха» і автомати безшумної стрільби «Вал». Усі ідентифіковані зразки озброєння виробництва РФ. Засоби враження вони зберігали на території власних домоволодінь і у гаражах поблизу Чернігова. Під час обшуків у зловмисників також виявили снайперську гвинтівку «Драгунова» з глушником, бойові осколкові гранати, набої до стрілецької зброї, оптичні приціли та прилади нічного бачення. Наразі усі учасники групи затримані та вирішується питання щодо повідомлення їм про підозру та обрання міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Українські захисники на Слов'янському напрямку відбили наступ російських окупантів та відкинули ворога. Загарбники наступали у напрямках Великої Комишовахи, Вірнопілля, Дібрівного, Долини та Богородичного. Про це заявив речник Міністерства оборони України Олександр Мотузяник. Він зазначив, що українські воїни продовжують ліквідовувати загарбників та їхню техніку. У Запорізькій області тривають бої з російськими окупантами. Інколи бойові зіткнення відбуваються на коротких дистанціях. Так бійці полку ССО «Азов» опублікували відео ближнього бою із загарбниками. У ході запеклого протистояння росіяни зазнали поразки. Українські захисники наблизилися впритул до ворожих позицій та відкрили вогонь по загарбницьких мішенях. У підсумку, наші військові витіснили росіян із зайнятих позицій, а частина окупантів назавжди залишилася добривом в українській землі. Де башка? Пацани, на це вже не проснеться. Національна рада з електронних ЗМІ у Латвії заборонила транслювати Україні 80 російських телеканалів, які ще там залишилися. Це рішення набуває чинності 9 червня і діятиме доти, поки РФ не припинить війну і не віддасть Крим Україні. Вчора зранку невідомі за допомогою дрона скинули два вибухові пристрої на автопарк російської армії, що дислокується на території невизнаного Придністров'я. Попередньо встановлено, що застосували гранати РГД-5, як повідомляє слідчий комітет так званої ПМР. Призначено спеціальні експертизи, які мають встановити усі обставини. Ми надалі будемо інформувати вас про події в Україні та області. Більше оперативної інформації шукайте на офіційній телеграм-сторінці СК1 «Новини Житомирщини». Зокрема, прямо зараз ви можете відсканувати QR-код, який розміщений у правому верхньому куті екрану. Побачимось у наступному випуску новин. Вільний народе вільної країни. Ми боремося за нашу свободу вже 16-й день. Це вчетверо довше, ніж ворог планував на своє вторгнення.
йде до криси підземної. Ще за остання весна, щоб сіяти страхами з попіл історію звернемо. Ваш перший вік і вже діти війни. Я дякую за це, блять, русський мір тут палають міста. Але ти скажи, як зломати тих, хто ще вільно жив? Ніяк, бо моя свобода рушить мій страх. Я в Тернорде і затягнеться цвях, і над кожним містом зіметься стяг. Це моя мрія. Проста, і коли орки свого степа знайти, як вид, з'явиться світ до нове життя. І нема слів, лиш тільки, брате, повернись живим. Нам так треба знати, що ти в порядку, всі вірять тебе і що скинеш вір. Ніякого жалю до тварі, не чіпай, що тобою не створено. Чи готуйся в грунці земля, які люди ніколи не буде скорена. Небо в вогні, руїни у вікні, і моє місто потерпе ще трохи. Небо в вогні, руїни у вікні, чуєш? Перший урок, мене, брати, це нова українська школа. Біомасу приймуть ґрунти, і їх мені навіть не шкода. Раби на нас хочуть дивитися зверхньо, їхнє мовчання – це згода. Різниця між нами з'явилась не вчора, вона в генетичних кодах. Наш – це свобода. Найкращим уроком буде історія. Під гнітом народ зміг себе зберегти. Пошана і пам'ять нескореним. Той самий ворог тає нові друзі. У розвитку буде прискорення. Московський бур'ян треба вирвати з коренем. Наші гостри вістря, спадає міста. Рішла нам кістка, країна, каністра. Тут відкрите небо, там закритий інстаграм. Тьму вогнем росіють наші сили в піксе. Руїни у вікні, моє місто потерпе ще трохи. Небо у вогні, руїни у вікні. Чуєш, там відповідь буде в крові.